Вітаємо усіх шанувальників найінтелектуальнішого шоу на українському ютубі «Синька зло». З українського ТВ давно зникло шоу «Перший мільйон». Але ми з хлопцями вирішили відновити його хоча б в рамках нашого шоу. То чи можна виграти мільйон під синькою? Скоро дізнаємось. Там так заканчивается. Я думал, что ты рэп начнешь какие-то. Здорово. Давно не... бандиты. Ого, дядя, ну трясы так. Фух. Ну давай. Давай. Оттягивать участь усю, оно все равно до хорошего ничего не приведет. Ну поехали. Перше питання. 50 гривень на кону. Можна пропустити, я сразу дам полтос зараз. Якого знаку немає в популярній грі? Ножиці, папір, сокира чи камінь? Господи. Отвечай, Сашко. Я думаю, що це сокира. О, є, кстати, варіант камінь, ножниці, бумага, ящериця, спок. Ну, інтригу не будемо тягнути. 50 гривень. У вашому банку вітаю вас. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Питання номер 2, яке може принести вам 100 гривень. Скількох розбійників зустрів Алібаба? Варіант А – 10, варіант Б – 40, варіант С – 100, варіант Д – 300. 40-40-40, Марук. Да. Совершенно верно. 40. Це ваша остаточна відповідь? Да. Алібабай 40. Подожди, дядя. Да, давайте, да. Алібабай 40 розбойник. І 100 гривень у вашому банку. Ху. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Питання номер 3, воно може принести вам 150 гривень. А що, ми так до мільйона по полтосу будемо 600 тисяч випросувати? Ні, потім буде помножуватися, але таким був регламент у 2004-2005 році, коли виходила ця програма на ТВ. Добре, дякую, господин ведучий. Як вірно закінчити мудрість? Семеро одного. Варіант А – не чекають. Варіант Б – не слухають. Варіант С – не б'ють, варіант Д – не поважають. Нема правильного відповіду. Там сімеро одного не ждуть. Єсть не ждуть? Єсть, не чекають, ну, українською мовою. Ні, не ждуть. Варіант А. І це вірно. 150 гривень у вас в кишені. Поки що ви блискуче граєте. Прикинь, зараз сказати, ми забираємо бабки і зробити випуск 4 минути. Як за правилами баскетболу можна відправляти м'яч до корзини? Варіант А – руками, варіант Б – поштою, варіант С – головою, варіант Д – кур'єром. Ти що, для дебіла взагалі чи що? Це следующий вопрос буде, як людина буде ходити? А – глазами, Б – ушами, Г – мізинцем, Д – ногами. Ні, Д – обов'язково опять почтою. Почтою буде ходити. Руками, по-любому. Ну, так. Да. А взагалі, по правилам, ну, не запрещено, головою теж можна забити. Нельзя забити тільки ногами. Коліно – це нога? Так. Да. Варіант А – руками, і це вірно. У вас цілих 200 гривень. Наступна сума. Не згораємо. Касарь. 250 гривень – це регламент 2004-2005 року. Там хорошо. Трохи помінялися правила. Що використовують при ремонті? Варіант А – рідкого будівельника. Варіант Б – рідкі цвяхи. Варіант С – рідкий молоток. І варіант Д – твердий сир. І варіант Д – почтою. Що? Рідкі цвяхи? Ну, жидкі гвозди. Чув таке? Ну, гвоздь, чого він жидкий? Ні, там така, типу, пістолетик, одівається штучка, і там, наче, чик сюди, наприклад, залив, бачиш, тут нема. Насадив, воно чик, наче, приклеїлось. Здорово, бандити. Ну, давай, зараз відповім. Давай, за жидкості, за гвозді. За гвозді. Ми відповідаємо жидкі гвозді, і поки перейдемо до першої незгораємої суми. І це вірна відповідь. Ви маєте 250 гривень на своєму рахунку. Це перша
незграєма сума нашого шоу. А йолки-палки. І питання з прикольчиками, скоріше за все, закінчується. Подожди. Блядь, да? Да. Ха. Закуси. Питання номер 6. Воно може принести вам 500 гривень. Увага, бля. Це... Під яким знаком зодіака ми зустрічаємо Новий рік? Варіант А – Водолій. Варіант Б – Стрілець. Варіант С – Скорпіон. Варіант Д – Козерог. А на чого ж я віси? Я під своїм знаком, яким родився, таким і відмічаю. Я Овен. А! Значить так. Подожди, Водолій, у мене однокласник. Водолей, це 13 число, це февраль, Водолей відпадає. Так, да, у мене дядя Водолей, це точно неправильно. Так, далі, хто там ще? Дивись, Стрілець. Стрілець відпадає, мене... це ноябрь. Подожди. Це листопад. Стой, ні. У мене папа да. У мене папа Стрілець, у нього 19 числа день народження на День Святого Миколая. Нам остається поняття, чи він переходить на наступну дату, чи закінчується 23-го числа. А у мене є знайомий числа. Чоловік, у якого 30 ноября день народження, листопада. Соответственно, не дотягує місяць. Значить... Тобто, якщо навіть починається 30 числа, то 30 грудня закінчується. Не на Новий рік. Да, Стрілець, ну не підходить. Хорошо. Так, хто ще стався? Козерог. І ще? І Скорпіон. Скорпіон не підходить, це октябрь, Козерог. Спасибо. Водолей точно нет. Да Козерог. Но... Скорпион – це октябрь, конечно. Ваша відповідь – де? Козерог. Козерог. І це вірна відповідь. Фу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Питання номер 7, воно може перенести вам 1000 гривень. Блін, подождіть, всього 15. На сьомому тільки косарь? Так. А виграш можна мільйон? Так. Тож питання номер 7. Скільки виграє? Яка частина Великобританії найкрупніша? Уельс. Варіант А. Ой. Північна Ірландія. Варіант Б. Шотландія. Варіант С. Уельс. Варіант Д. Англія. Уельс, наверное, ні, Уельс сама маленька. Ну і Шотландія. Не уверен, я не помню. Та ну слушай. Подожди, наверное, може Англія, ні? Ну так, да, ну, об'єднане королівство Великої Британії. Тобто Англія може бути сама велика. Но є ще Північна Ірландія. Ти що бухикаєш, децибел, блін? Успокойся. Чуть здох. Іди здавай, блін, катетер, этот, тест. Це я переболів. Недавно. Ти що, брехло, не болю, ти негативний три рази показав. Ну, а що в мене було? Я пойду, скоро здам на антитіла, побачу. Да і провірся повністю там теж. Фух. Голову провір. Здорово, бандити. Здорово. Жарко стає. Угу. Грустно что-то? Не, мені інтересно. Блін, столько відповідей і вопросів, но денег вообще понты. 700 гривень, да? Косар сейчас может быть. О, це вже интересно. Чувак, а може косарь прогорить. А если він прогорить, то мы будем сейчас опять отвечать на вот это, чим, яким пальцем надо фак показывать. Указательным, чи средним, чи большим. Чи почтою. Чи почтою. Чувак, у мене стакан прилип, прикинь. О, не отлип. О, блядь, що происходит? Чувак, це щось ненормально. Все, давайте читайте, я пока в Інтершум випив. Подожди. Що подожди? Уельс или Англія? Вельс Англ... дуже маленька. Да, Англія, чувак. Давай Англію. Ви впевнені? Ні. Ні. Уельс точно ні? Точно, точно ні? Точно, точно ні? Там же Бейл. Він ну, здоровий. Шо? Він здоровий. Він в маленькій країні не може бігати. Йому блін, треба велика бути... територія. Ну, Шотландія теж, вони... Блін, мені кажется, що Шотландія. Англія ж взагалі така. Окей, давай, от давай зараз підсказку. Давай 50 на 50. 50 на 50, і залишається два варіанти. Варіант С – Уельс, варіант Д – Англія. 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 Доброго. Відповідь прийнята, і це вірна відповідь. Прикинь, зараз би Шотландію назвали, блін, з перепугу. І у вашому банку вже 1000 гривень. Наступне питання. Може принести вам
2000 гривень. Який вид біатлонної гонки часто називають пасьют? Ну а поки хлопці думають над відповіддю на це питання, ви можете обрати переможця у парі ПСЖ-Манчестер-Сіті. А зробити це можна на сайті наших друзів з ParryMatch. ParryMatch дарує бонус у 2500 гривень для нових користувачів. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та отримуй бонус. ParryMatch став першим в Україні онлайн-букмекером, який отримав ліцензію. Грайте там та вигравайте. Всім удачі! Варіант А – індивідуальна гонка. Варіант Б – масстарт. Варіант С – гонка переслідування. Варіант Д – спринт. Пасьют? Я думаю, що це гонка переслідування. Бастард – це про Джона Сноу. Бастард – це, так, да, неродний син. Це Джон Сноу грає в этот, на лижах катається. Так, є бастард, є фавсіу. Яка гонка називається пасьют? Пасьют. Мастард. Гонка переслідування, спринт і індивідуальна гонка. Пасьют. От слова може уют. Здорово, бандити. Пасьют, сьют, уют, типа. А індивідуально це, типа, уютно. Ти сам собі кайфуєш і нічого не прикалуєшся. Но мені чогось на подкорках пам'яті кажеться, що це гонка переслідування. Ні, мені кажеться, що на твоїх подкорках пам'яті, якщо ти знаєш 100% цей ответ, то не тяни резину і лучше скажи, тому що я зараз охерею. Ну просто якщо я скажу, а це неправильно, будеш на мене галдіти. Я буду галдіти при любих, якщо ти відповіш неправильно. Чуєш, давай перестрахуємося і позвонимо моєму діду. А він... Він діду? Шарить. Ти діду будеш дзвонити? Ну, я думаю, він спить, ну. Алло, дід, у мене є 30 секунд, як зачасту? Чувак, це дід, який тобі передає яйця курячі? Так. Да. Блін, не треба його трогати, хай пасуться кури, блін, хай не відлікаю. Я так, ж приходив до тебе, блін, вкусні, ти два яйця, ти мені вжарив, блін, сарделькою. Да. Так, не давай. Другого діда. Є у мене один друг, спортивний журналіст, можна його набрати і спитати? Артем Домницкий. Я думаю, ты скажешь, сначала я подумал Повороздюк, а потом что-то цикало мне. Давай, Куран, и набираем Широкого. Він точно знаем. Можно телефон? Алло. Алло, Артем. Да. Привет, это Веня. Это Веня. Привет, Веня. Мы сейчас снимаем Сыньку зло и играем в первый миллион, и сейчас воспользовались подсказкой. Звонок другу. Скажи, пожалуйста, в в биатлоне как зачастую называют гонку пасьют? Гонка преследования, индивидуальная гонка, масстарт или что еще? Или спринт? Персьют это что, преследование? Это, по-моему, преследование. Персьют. Все, спасибо, спасибо. Давай, давай, Тёмки. Пока. Ваш друг підказав вам, що пасьют – це гонка переслідування. І це вірна відповідь. Ту-ту-ту-ту. На вашому рахунку вже... Ту-ту-ту. На вашому рахунку вже 2000 гривень. У якого транспортного засобу менше за все коліс? Варіант А – гірокар. Варіант Б – багі. Варіант С – квадроцикл. Варіант Д – трицикл. Квадроцикл, трицикл – сразу вдаль. А багі непонятно. Я не пам'ятаю. Ну, я чув, але не знаю, що це. Гірокар – це значить гіра, це значить по воді. Ну, і гідра по воді. Блін, а гіра – це що? Гіроскутер – це гіроскутер. Що це таке? Це на оцих двох штуках катаються. Здорово, бандити. Гіроскутер – це молодіжна штука, два колеса. Угу. Трицикл, три колеса, квадроцикл, чотири колеса. Гідроцикл – два колеса і залишається багі. Багі. Квадра, трикла, цикл, двакла цикл. Двакла цикл – це оцей гірокоптер. Давай багі виберемо. Ну, багі. А уже... прикинь, багі, багі – це якась шестеренка і, да, блін, там 15 тисяч колес. А може це поїзд вообще, багі? А гіроцикл? Інтерсіті нового времени, ми ж не знаємо. А оцей гірокар, може, там взагалі одне колесо. Давай допомогу залу. Чувак, в залі один Ігор сидить. Що він підскаже тобі? Ігор! Так?
Що там по багі? На багі це більше, ніж три колеса. Ти уверен, да? Да. Тогда... А, гірокар. Все, гірокар. Відповідь гірокар, і вона вірна. На вашому рахунку 4 тисячі гривень. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, я нотку лян не дотягую. Наступне питання може принести вам 8 тисяч гривень, і це... Друга не згораємо. Друга не згораємо сума. А у нас підсказок більше нема. Є підсказка серця, вона сюди, серця. Хорошо. Серце підкаже все, куди ж діватися. Хто, блін. Ти пробував апельсини вже? Я не можу їх пробувати, тому що Ігор, підсказка зала, нарізав їх не слайсами, блін, а дольками якими-то, блін. Ну нарізати отак, щоб його можна було ляпси з'їсти, блін. А не от это, блін. Того, що Ігор підсказка зала, нарізав. Тож, питання на другу незграєму суму. Так. Зі скількох частин складається роман Жюля Верна «Діти капітана Гранта»? Угу. Варіант А – 4, варіант Б – 2, варіант С – 7, варіант Д – 3. Ну, я читав, я, ну, в матеріалі чуть-чуть, но я не помню, наскільки там мов. Та що ви пендрюся, не помниш? Ні, просто со скольких частин це значить, скільки там мов, правильно? Мені щось кажеться, що 4. А є варіант одна? Дві? Дві? Здорово, бандити. Блін, ну дві. Олександр Дюма. А, Жюль Верн. Олександр Дюма. Что-то всплыл у меня перед глазами. Дети капитана Гранта. Давай за дітей. І за капітана Гранта. Діти цвіти жизни. Ландыши. Ну, или эти. Лютики. Куран, мені кажеться, що дві, но в таких ситуаціях я просто, ну, знаю себе, мені довіряти не можна. Хорошо. Поэтому давай скажемо 4. У нас нема підсказки дзвінок другу. Но можу ли я позвонити врагу? Ну, просто чоловіка, якого я ненавижу. Артему Широкому. Пробуй. Алло. Артем, привет, це Куран. Алло. Ми тут граємо, син, ну ти знаєш, короче. Слышиш? Со скількох... Звоните мене, заебать. Посьют правильно. Со скількох частин составляється роман Олександра Дюма «Діти капітана Гранта». Жюля Верна. Жюля Верна. Ого, я не в курсі. Варіант А. 4, 2, 7 і 3. Не важно. 3. Не знаю. Пусть буде 3. Спасибо. Спасибо, помог. Маєте на увазі, що ви телефонували ворогу? Тому чи приймати його варіант, чи ні, вирішувати так, вам. Так як я дзвонив врагу, то 3 ми не приймаємо. Правильно. Є либо 4, либо 2. Два сказав я, поэтому нет. Александр, вот это что, Александр Дюма, три мушкетера. Три мушкетера. Чуешь, да? Можешь поверить мне раз? Четыре. Если... Да. Четыре. Вариант А, 4. И це невірна відповідь. Вірна відповідь 3. И замість 8 тисяч ви виграєте 250. Гривень. Починаємо все спочатку, і знову питання на 50 гривень. Як називаються дитячі ласощі? Варіант А – вафельний рушник. Варіант Б – цукрова вата. Варіант С – шоколадний хлопок. Варіант Д – мармеладна шерсть. Цукрова вата. І це правильна відповідь. Господи, наче одне слово. Маріна – цукрова вата. Цукрова вата – до дошки. Йдемо швидко. Грузинська отличниця. Ага. Цукрова вата. Цукрова вата до дошки. Де була вчора, де записка от родителей? Питання на 100 гривень, питання номер 2. Який газ має таку саму назву, як і азійська держава? Варіант А – хлор, варіант Б – бутан, варіант С – пропан, варіант Д – радон. Блядь, це второй вопрос? Так. Радон, наверно. Є же рамен і є радон. Рамен. Да радон, чувак. Є духи даже такі. Радон? Шате радон, да.
От радона нет приема. Хлор, бутан, пропан, радон. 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 Вы впевнені? Да. Да. Варіант Д – радон. І ви програєте. Вірна відповідь – Б – бутан. У цьому розіграші ви зупинилися на другому питанні. Та як так, блін? Посипались? Але ми знову маємо ще один шанс. І починаємо знов з питання номер один, яке може принести вам 50 гривень. Ми дійдемо взагалі до якого-то... Який наш поки що максимум? Ви могли взяти 8 тисяч, але не послухали підказку ворога і впали до 250 гривень. А 8 тисяч – це в цифри. Які по счету? Дев'ятий? Десяте питання. Із 15. Так. Так ми вообще... Чувак. Зарадон. Зарадон. Питання номер один. Що з переліченого не є фізичною величиною? Варіант А – сила волі. Волі варіант Б – сила току. Варіант С – сила тяжіння. Варіант Д – сила світла. Сила світла. Сила волі. Що? Сила не волі. Є фізичною величиною. Сила волі. Сила волі, і це вірна відповідь, ви виграли 50 гривень. Ех ти, Пашка, Пашка. Як називається прибор для спостерігання Пісюн. За... Пісюн. Для спостерігання за небесними тілами. Варіант А – мікроскоп. Варіант Б – телескоп. Варіант С – стробоскоп. Варіант Д – стетоскоп. Ні, за небесними тілами спостерігає этот, блін, Тарас Тополя. І що він робить? Співає. Ну, тіла, антитіла. Я понял. Телескоп давай. Варіант Б – телескоп. А нет! І це, вірна, і це вірна відповідь. Ага! Бляха, ти дволічний перебувальщик. Я просто думав, може, ну, якось воно повлияє. Питання три. Який ти громкий став, кстати, нещодавно. Хто з перелічених людей не є композитором? Варіант А – Ліст. Варіант Б – Рембрандт. Тімоті. Є там? Варіант С – Моцарт. Варіант Д – Бах. Чувак, зробай свій бутерброд. З колбаси, з этого, з яблука і этого? Угу. Як воно називається? Шоколадка? Тупо бутерброд. Чувак, це просто, блін. Це просто помідорчик, огурчик і олійка. А хто другий? Ліст, Рембрандт, Моцарт чи Бах? Що хто? Що хто? Не композитор. Є композитором. Рембрандт, я не уверен, по-моєму. Рембрандт, по-моєму, поет. Ліст не являється. Що ліст падає? Завіщали нам даже. Чувак, ліс трогать нельзя, бо що він хитрий. Він по-любому де-то прокутився. Бродить. Він по-любому де-то промутився, що-то там. Бо що він хитрий ліс, блін. Йому потім все одно в бочці пизда, блядь. Чи де він там заснув? Блин. Рембрандт. А от Рембрандт, ну. Рембрандт – це взагалі, по-моєму, художник. Давай этот, ліс. Хто з перелічених людей не є композитором? Рембрандт. Чувак, от ти хоч раз чув, типу, от є там, наприклад. Рембрандт. Ви чули, яку пісню написав Меладзе для Віагри? Ви чули, яку пісню написав Монатік для Лабади? Ти хоч раз чув, що, блін, а ви чули, що Рембрандт для Сердючки написав? Рембрандт для Ліса написав пісню, чули? Не було такого ніколи, блін. Рембрандт – це вірна відповідь. Да, спасибо. А можна вопрос, а чого моє мнення не учитується? Ну, типа, ну, я, типа, тут якби теорію давав. Єсть, ну, Рембрандт – це правильно? Да. Да. Ну, все тоді. Наступне питання. Що зазвичай показують перед початком сеансу в кінотеатрі? Секс. Варіант А – трейлери. Варіант Б – гейнери. Варіант С – грейдери. Варіант Д – трилери. Куран. Трейлери. Все. Трейлери – це вірна відповідь. І... Ви взяли четверте питання. Наступне питання може принести вам 250 гривень. Це незгараєма сума. Я замазюкав. Здорово, бандити. Я замазюкав апельсинами руки. Чи можна попросити салфетку? Яку назву має один з атракціонів? Варіант Шеффілд Юнайтед, блін. Є такі атракціони? Є. Варіант А. Отак обігають, блін, як немочні, блін, як наче їх теребонькає по всій осі. Варіант А. Японські острови. Варіант Б. Кавказькі ущелини.
Варіант С – Кримські сопки. Варіант Д – Американські горки. А є Маринська впадина варіант? Нема. Оце а чисто... А є поворот не туди? Нема. А є в жопі шерсть? Є. Яку назву має один з атракціонів? Американські горки. Варіант Д – Американські горки. І ви знову взяли... Перше назграємо суму – 250 гривень. Вітаю вас. Фу, все. Тепер починаємо гру. Фу, я Олексій Суханов, вітаю вас. Питання номер 6. З чого зазвичай роблять палісад? Варіант А. Скуяли, блядь. Варіант А – цегла. Варіант Б – дерево. Варіант С – бетон. Варіант Д – проволока. Палісад? Проволока. Дачна штука. Проволока, чувак. Бо що палісад звучить по-багатому. А якщо ти хочеш зберегти щось, що звучить по-багатому, його треба проволокою обматувати, щоб ніхто туди ніколи не забрався. Це по-любому проволока. В мене в селі, коли я їздив до бабушки, не звучало таких громких вещей. Там було фіртка, двір, сіні. То що, дві різні шоколадки чи що? Да. Куда сядь в Балію, все, конец разговора. Чувак, дві різних шоколадки. Там Мілка і... Що-то більше... Там різні шоколадки. Так зробай з них бутик. Не. Палісад. Палісад. І яблочко. Чуєш? Якщо дві шоколадки, давай візьмемо цей, підказку 50 на 50. Да, займайся, поки сам кайфую. Давай. Лишилося два варіанти. Варіант Б – дерево та варіант Д – проволока. Блять. Давай дерево. Давай проволока. Що будемо робити? Між собою визначайтесь. Палісадник. Сад. При сад, тут ну дерево? Дерево. То в смислі, блять? Палісадник, сад. Сад – дерево. Дерево. В саду ростуть дерева, кущі. З дерева роблять палісадник. Плетуть там щось, мо. Палісадник. Поле – сад. Ну, проволока прям самий раз. Поле – сад, а дерево, якого боком дерево до сада? Там і так дерев дофігіще. Так що роблять? Палісадник, що роблять? Палісадник з дерева? Да, дерево. Ви впевнені? Ніт. Давай, якщо ні, я уйду до кінця передачі. Я думаю, що це дерево. Що таке палісад? Це живий предмет. Це актер. Давай, блін, Курен, согласись. Блять. Палісад. Чувак, я базарю. Палісад – це щоб ніхто не... Поле, сад, там куча фруктів, веджетеблсів росте. Всі бояться їх потеряти. Це колюча проволока, щоб ніхто туди не заліз, блін. Ну а що, якщо ні? Так аргумент скажи, якщо ні. Ну поле, поле сад, палісад, я... Яка проволока, чувак, аргумент до дерева скажи до свого, пожалуй. Якщо я почую аргумент... А тобі сад не аргумент? Ні. А при чому тут сад до дерева? Ну так. Да. В саду що росте? Ну, так шо? Дерево, так це ж не древесина, блін. Ну, дерево, це ж не доски, блін. Ну, звісно, не доски. Дерево – це не доски. Проволока – це доски. Чувак, проволока – це колючий жгучий організм. Колючий жгучий який організм. Який ти тільки візьмешся, і тобі габела, блін. Тобі кожну піявку в твоїй руці розп'є. Якщо ти уверен, що все добре, то відповідай. Я тобі дерево. Довіряю. Дерево. Варіант Б – дерево. І це вірна відповідь. На вашому рахунку 500 гривень. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А, там не так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дуже жорсткий напіток. Я вже два рази ригав, просто це вирізали. Наступне питання. Чиїм дядьком є відомий кінорежисер Френсіс Форд Коппола? Варіант А – Брюс Уілліс, варіант Б – Ніколас Кейдж, варіант С – Анджеліна Джолі, варіант Д – Аль Пачино. Френсіс Форд Коппола? Скільки букв в імені? Френсіс – 7 букв.
Не, в смысле, сколько слов в ФИО? Три. Фрэнсис Форд Коппола. То есть Куран Владислав Владимирович, Фрэнсис Форд Коппола. Собака, блядь. Мила Йогович точно не подходит. Ой, Джоли. Джоли не подходит. А, не, подожди. Подождите. Аль Пачино не подходит, потому что Аль Пачино и так уже старый. Старый, да. А можешь напомнить мне, будь ласка, Николас Кейдж тоже старый. А кто это? Напомни мне. Чувак, это типа Николас Кейдж, это чуть-чуть более разношерстный актер, как Стивен Сигал. В каких фильмах? Блять, «Прозрачный гонщик». А, «Призрачный гонщик», да. Все, я понял. Николас Кейдж тоже не подходит. Аль Пачино слишком старый. Брюс Уиллис тоже слишком охеревший для такого титула. Наверное, Анджелина Джоли. Но она, по-моему, насколько я помню, по ее драматургии, по биографии, она, ну, чья-то девка, она чья-то малышка, она не просто так появилась. Здорово, бандиты. Давай Николас Кейдж. Типа чисто просто так? Ну просто, ну все остальные дуже известные, а по поводу Николаса Кейджа... Ты что, издевайся, Николас Кейдж? Да я переспитал просто, и я забыл, кто это. Чувак, Николас Кейдж мощный. Хорошо, ты против Джоли? Минус Джоли, окей. Да. А, Аль Пачино старый. Да, поэтому тоже ще? Минус. Кто еще? Николас Кейдж и Брюс Уиллис. Брюс... Не, чувак. Брюс Уиллис тоже уже... Не, Брюс Уиллис в «Крестном орешке» снимался. «Крестный орешек» — это, ну... у него точно... Никто его не мог взять за какую-то... ну, знаешь, по связям. Ну, никто его в «Крестного орешка» по связям не мог взять. Он молодый был там. Ну, он тупо характера взял. Получается, остается Николас Кейдж. Николас Кейдж. Твой, блин, кончелыжный, блин. Я забыл. Да Николас, мне... Колька, блин, Коляльчик. Вариант Б, Кейдж. Да. Кейдж, Николас, Коля, если ты дивишься эту передачу, я уверен, что ты дивишься, что тебе еще делать на карантине? Запиши, пожалуйста, видео в своем инстаграме, чтобы, ну, люди подписывались на канал «Ветераны космических войск» в Ютубе, ставили лайки, подписки, потому что мы дуже хочем добыть себе, ну, не себе, а типа наш канал добыть до 100 тысяч. Ну, мені дуже треба серебряна кнопка. Ну, типа, у мене уже є золота медаль в школі, і я хочу пафосно пойти на понижение, і мені треба серебряна кнопка на Ютубі. А потом я займу бронзу на чемпіонаті міра по історіям, який скоро, кстати, начнутся. А варіант Ніколас Кейдж вірний. Ви взяли 7 питання, і це 1000 гривень. Наступне питання може принести вам 2000 гривень. Оу. Який фільм про Джеймса Бонда вийшов першим? Варіант А – «Доктор Ноу». Варіант Б – «Завтра не помре ніколи». Варіант С – «Золоте око». Варіант Д – «З Росії з коханням». Росія сразу нахуй. Апріорі. Да. «Завтра не буде ніколи», по-моєму. Ну, для первого фильма. Яке «Золоте око»? «Доктор Ноу». «Доктор Ноу» тоже, блин. Я думаю, «Доктор Ноу». Ну, це вже про якогось конкретного персонажа. «Доктор Ноу», типа, уже, як би, ну, следующая серія. «Доктор Ноу», «Доктор Ноу». Ну, типа, да, ну... Здорово, бандиты. Це невозможно. «Завтра не помре ніколи», давай. Давай. Варіант Б – «Завтра не помре ніколи». Да. І це невірна відповідь. Вірна відповідь А – «Доктор Ноу». Блядь! Ви виграли знову 250 гривень. І ми йдемо на ще одну спробу з підкорення мільйону. Давай, швидко. Щоб дійти до цього рубежа. Тож, питання номер один. Хто допомагав лицарю надягати тяжкі обладунки? Варіант А – дворецький, варіант Б – адвокат, варіант С – зброєносець, варіант Д
тілоохоронець. Зброєносець. Зброєносець, погнали. Чувак, зброєносець, ще разу... і це вірна відповідь. Ще не разу банана не з'їв. Покушай. Скільки днів у січні? Варіант А – 29, варіант Б – 31, варіант С – 28, варіант Д – 32. 28. Ні, у січні. А, січень. Не. Даїш, блядь, відкусив я, сидиш, блядь. Ні. Січень, лютий, березень. Січень, лютий, березень. 31 чи 30? 31. 31 – це вірна відповідь. Наступне питання може принести вам 250 гривень, на що не згоряємо суму. І питання звучить так. Хімічного елементу з яким обозначенням не існує? Варіант А – Б, варіант Б – С, варіант С – А і варіант Д – Ігрик. Як? Хімічного елементу. Ігрик? Ігрик. Ну так ігрик нету. І це невірна відповідь. Йопа вірна відповідь. Це немає елементу з визначенням А. Офігеть, що ти посоветувався раз. Чого іменно зараз? Іменно на такому із усіх простих, самому сложному вопросі рішилась така перепалка пройшла. Що з тобою, блядь, сядь поскромніше. І ми знову вертаємося до... Як бидлота себе вибереш. Курин, поки ти пиздишся, сів просто розслабиться чуть-чуть. Ну, ти нічого, ж, блядь... що я якби розчехляю, що ти зараз не прав. Ну, я не прав, хорошо. Що мені не прав? Що я сказав просто свій варіант? Так. Да. Ну. Не посоветувався со мною. Так, а ти чого ти не советувався? Когда? Може, блядь, Артем дуже швидко прийняв рішення? Когда я не советувався? Я не советувався. Говорю, може, Артем просто рішив зразу мені довіритися, а не я не посоветувався. Я просто сказав свій варіант. Навіть якщо Артем тобі довірився, це не дозволяє тобі так себе вальяжно вести, типу, на як цьому кріслі. Отак сидіть, типу. Поки ти балакав, я рішив, трошки в мене нога затекла, Карін. От Каріна, говорю, блядь, Курин. Здорово, блядь. Що до дорого? Побачення. Карін. Я понял. Я хотів сказати Куран, а сказав Карін. Давай, доігруй поки. Ми знову повертаємось до питання номер один. І воно звучить так. Скільки коліс в рікші? Варіант А – 1, варіант Б – 2, варіант С – 3, варіант Д – 10. Звуча? Рікші? Я не знаю. 3. Можу я приймати цю відповідь? Я не знаю, поэтому... Варіант С – 3, і це невірна відповідь. Вірна відповідь – 2. І знову 0. Знову повертаємось до першого питання. І воно звучить так. Що зазвичай не вішають на новорічну ялинку? Варіант А – гірлянди, варіант Б – картини, варіант С – шари, варіант Д – мішуру. Чоловік, який різав нам апельсин. Ти замітив, що якби все з'їдається, а апельсинчик якби на місці остановився? Це значить то, що все-таки неправильно ви його нарізали. Господин апельсинчик. Що не вішають на новорічну ялинку? Гірлянди, картини, шари трупи. Чи мішуру? Мішуру. Ну, це чисто, ми вже з ним не граємо. А що таке мішура? Ми поругались, оказується. Здорово, бандити. Короче, все равно нічого теряти. Давай варіант Б. Варіант Б картини, і це вірна відповідь. Вітаю вас. Як називають лікаря, який я лікує так знав. Зуби? Стоматолог. Дантіст. Ви з ним впорались навіть без відповідей. Так, це стоматолог. У якій країні дує вітер Містраль? Варіант А – Іспанія, варіант Б – Італія, варіант С – Франція, варіант Д – Мексика. Взагалі не розумію. Давай спросимо зала. Тільки давай спросимо зала. Ігор, що ти думаєш? Я думаю, це варіант С – Франція. Містраль. Давай. Варіант С – Франція і... Це вірна відповідь. Наступне питання. Який код у цифри 5 в азбуці Морзе? Варіант А – 3 крапки 2 тире, варіант Б – 3 тире 2 крапки, варіант С – 5 крапок, варіант Д – 5 тире. Ти знаєш?
5 точек може бути? Який вопрос? То може бути 5 точок. Давай брати 50 на 50. 50 на 50, залишив два варіанти. Б – 3-2 крапки, варіант С – 5 крапок. Давай 5 крапок. Куран, подожди. Я тобі довіряю. Варіант С – 5 крапок. І це вірна відповідь. Наступне питання. Яка біатлоністка має більше всього перемог на чемпіонатах світу з біатлону? Варіант А. Магдалена Нойнер. Варіант А. Магдалена Форсберг. Варіант Б. Каті Вільхельм. Варіант С. Дар'я Домрачева. Варіант Д. Магдалена Нойнер. Магдалена Нойнер. Катя Домрачева – це білоруска. Магдалена Нойнер – це німкеня, яка вигравала все на світі. Ну, я не знаю, я останні 3 роки не слідкую за біатлоном. Та конець? Прям конець-конець? Вітаю вас. Час нашого пробування вичерпано. За підсумками всіх спроб, ви змогли максимально дійти до 10-го питання, але ви не впоралися з ним. Воно могло принести вам 8 тисяч гривень до банку. Я думаю, ми могли виграти більше. Оцей от заход Нойнер пішов би далі, ми б виграли мільйон. Тобі понравилось, Курин? Ігра дуже складна. І я недавно дивився кіно. Там, де маленький пацаненок. Кіно називається, по-моєму, «Мільйонер зі стройки» або «Тисячник із пентхауса». Неважно. Но пацаненок, що-то там у нього відбувалося, і він, типу, участвував в такій же самій передачі, як і ми з Сашком. Но отличительна черта, що він негр або мулат. Ну, і волоси в нього не такі, як у Сашка. Вони намного густіші і менші. І він негр. Но він участвував в цій передачі. І напротив нього сидів, ну, не андердог, на друге слово, антагоніст. Напротив нього сидів антагоніст. І вони, типу, між собою, що-то там у них були якісь баталії, вони що-то, вони сперечались постійно. Но сам факт, що він постійно побіждав. А той чувак, який, типа, ну, сидів на креслі, він потім по ітогу оказався в туалеті і написав, типа, букву «Д». Ну, окно запотіло, говорю, окно, зеркало запотіло, і він написав букву «Д». А той, типа, що бідний був, ну, ізначально, ну, ізначально мого спіча, той, що бідний був, негр, мулат. Ну, він більше не мулат, він як індус, тільки без точки на лобі. Ну, красивий, красивий до безконечності. Ну реально, просто, блін, його в казаки забирає, і він там буде. От. Но грива отакого. І там ще й флешбеки. А той в туалеті стоїть, типа, де, відвечай. А там фу-фу-фу-фу-фу. Флешбеки, він що-то біжить. А фільм називається що-то «Сексіонер із трущоб». І він фу-фу-фу біжить по цим по цим трущобам. Біжить там, що, виживає, фам-фам, показує свою життя, як його стріляли. Його брат там у ванні умер в деньгах. От. І... А той... Ну, короче,
він сидить оцю в передачі, там, ну, отакі о, ще худенький, він ще не виграв деньги, він нічого не виграв вообще, нолю, вообще нічого не виграв. Но то йому вже написав, типа, де, і все. І це такий фільм. От. Угу. Так і що, і чим закінчився? Він сказав, що я не буду. Сказав, що я не буду їсти. І той тип, який написав «Де», а той каже, я не буду. І він отак сидить. Отак, як ми з тобою. Отак сидить. Ну, прикинь, у нього вся життя перед глазами. Він всю життя, у нього катавасія, її то, що то происходить. Він бідний, він бомжара, блін. І все происходить. І тут він дійшов до мільйона. Просто от, треба одну букву назвати. І вони роблять перерив на попісять. Главний герой заходить попісять. Антагоніст заходить попісять. Антагоніст йому пише «Де?», а той каже «Це» в кінці і побіждає. Да? А ми з собою виграли 250 гривень. Це вишка. Подписуйтесь на канал. Надо собраться.